Зберігайте насіння, Іван Коваленко. Зберігайте насіння, від народу такий заповіт. Наші пращури так, помираючи нам говорили. Бережіть наша сім'я, бо нема в світі іншої сили, щоб продовжити рід і собою утримати світ. Збережіть наша сім'я між темних, безрадісних літ. І спокійно тоді йдіть на муки, чи то до могили. Воно зійде колись, бо стихії не всіх покорили. І зростуть з нього квіти, дозріє небачений плід. То дарма, що ми плоду цього за життя не побачимо. Нас згадають колись, хоч ніхто ніде не заплаче. Ми робили лише те, що з нас кожен повинен і міг. За збережені нами малі і живі насінини Бог усе нам простить, і гріхи, і найменші провини. Хто насіння зберіг, той неволю і зло переміг.